Це наше Дніпро, наше маленьке море. Ми вибралися до пляжу. Ось, дивіться, навіть чути, як вода хлюпочеться. Зараз ближче покажемо. Тут мама грається з Денисиком. Де тече вода. Ага. Дивіться, тут де тече вода. Клас. Витікає сюди. Витікає сюди вода? А, йде в труби, так. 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 А потім йде. Пішли туди далі, там де краще Дніпро покажемо. Ось, дивіться, яка гарна. У нас річка тут протікає. Скоро вже буде пляжний сезон, сподіваємось. Скоро будемо купатися. Через кілька місяців. Можна торкнути пальчиком. Можна торкнутися пальчиком, так. Якщо хочеш. Водичка, мабуть, ще холодна. Ну що, холодна? А ну ще торкнися. Як сухто? Така наче свіжий супчик. Така наче свіжий супчик. Свіжий супчик? Що, холодний чи що? Холодний. Холодно голяті. Ага, ясно. Холодно гарячий. Що, страшно чи що? Страшно. Скажи, круто, водички так багато. Бачиш? Дніпро. Палки. Хочу запустити. О, наші біжать. Малька з Денисиком. Клас. Що там? Дніпро, водичка. Буль-буль-буль, Денисик. Не пам'ятаєш? Купі-купі. Там ось світло, така водичка? Тепло-гаряча. Тепло-гаряча. Це холодне, я б сказала. Або холодно-морозна, я б сказав. А, ти пробував холодно? Ну, я знаю. Ми тільки розказали, ми буквально недавно знімали, так, що там був ліс. Чайки, ви бачили чайки? Спробуємо зняти. Ой, так! Ага. Чайка! Чайка летить, і Денис подивився вгору. Росте хлопчик наш, росте. О, а це дивись, качка, качка, ну це десь качка. Точно качка. Качка? Ага. Ота качка, а там качка. Качечка. Дійка, сама, сама. А що такі по одному? Ракушка. Ракушка. Ракушка, покажи. Це море. Море. Схоже на море, так. Це Дніпро таке широке в нас, Любчик. Річка така широка. Малі, а ти яка викопається? Нема в руді. Малі. Ось ракушки тут є всередині. Ні, така не буде. Таким таким буде, буде маленьким. Клас. Дніпро в нас. Ще одна лапа. Круто, на Дніпрі і люди не купаються. Да? Зазвичай вже на Дніпрі, коли літо буде тут повно людей, і шум, ногами. Це класно. Дніпро і чути шум, да? Щоб шум води чути. Так, наче на морі десь. Так і рано не чути. А тут чути. Так, да, ми засинаємо. Ми завжди, до речі, зараз засинаємо під звуки такі релеви. Хлюпо, хлюпання водички. Так, да, ну ми там дощ, у нас зможемо. Але водичку... Тільки не булькнись, Любомир, туди. Бо будеш мокрий додому йти. Мідія. Тільки мама не сина. Вона блудна мідія. Я побачив одну блудну мідію. Блудну мідію. Так. Денисик. Що там таке? Вночі є такі каміння, дивіться. Тут часто фотографуються. Один, два, три. Покажіться нам. І ми класні. Клас, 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 клас. Друзі, погляньте, Денисик у нас зараз робить перші кроки свої в своєму житті. Вчиться ходити. Ну, правда, пісню зразу складних шляхів. Це ж мідія. Це називається двочата смужна ідія. Мідія. Мідія, добре. А ну, Любчик, почекай. Ось, дивіться, як мене це ходить, молодчинка, так ходить. Їм подобається тобі, так? Двочата смужна мідія. Двочата смужна мідія, ну, вона не хівна. Клас. А сам ні? Постав його, буде стояти без рук? Тут дуже важко дійти. Тут важко людині, звичайно.
Так, друзі, ось ми сидимо на такій прикольній місцині. Тут такі камінчики багато. Тут там далі Дніпро. Чайка ловить рибку, дивіться, як гарно. Вона зловить чи ні? Не знаю, мабуть, уже ні. Вже ж пливе, значить не зловить. Вони ловлять, коли летять над водичкою, видивляються, бачать рибку і потім бах, і зловили. Любчик! Любчик їсть кексик. Тільки не падай, тут камінчики небезпечно падати. Але взагалі так дивишся, отак з камінців дивишся, наче якесь море. Чайка. Буль-буль-буль. Кап-кап-кап, водичка. Цікава така місцина, реально дуже. Круті краєвиди у нас тут, в нашому місті. Так, вітер начебто вщух, вже не так холодно, як було. Ось дивіться, це наша дамба. Чайки плавають. Реально, наче на морі. Чайки плавають. О, це бачиш, це вона так ловить рибку, бачиш, нічого не зловила. Вони підлітають і дзьобом ловлять. Ти бачили ми? В воді рибу. Вона впала вниз під воду. Вони видивляються, у них дуже гарний зір. Бачиш? Потім бачать рибку, підлітають і так дзьобом її ловлять. Верховодки, як правило, ці, що під верхом плавають. Ось, бу, дивись, повністю нирнула. Щось нирнула, ні? Ні. Ти бачиш, дивись, Любчик, бачиш? Нирнула повністю, бачиш чи ні? О, ця зловила, бачиш, їсть. І та, дивись, щось, а ні, попали. Бачиш, дивись. Зловила, так. Попа. Чайка. Кажи, чайка. Ти Любчика чіпаєш? Вони наче по воді наче ходять. Ага. Ось десь зараз буде бу! Сим тіло. Ага. Він не холодно, бачиш? Я ж кажу. Цікаво, коли крига була. Теж так, ну, теж так встромлялися в кригу. Бу! То мені не видно було. В кригу також встромляли, і вона вбупала. Ага, голову їхню. І вона падає, і ламалася. Чи ти цікава буде чи ні? Вона каже, раз, два. Чайка, яка чайка? Сама мама так каже. А я кажу чайка. А я кажу мама. Та сама продуктивна ота. Давай. Бу! Дивився на ту і цю не зняв. Диву, як воно. Прикольно якось. А в нас не дуже гарний зір. Гарний в нас теж зір. Таки нам не доводиться так стрибати за рибою. А чо, інколи робота така, що треба. І об кригу головою постукати. Це точно. Друзі, дивіться, це тут буде басейн. Фонтан, точніше, буде фонтан, а зараз тут можна ходити пішки, без водички, а буде фонтан, колись. Ось дивіться, яка тут висота. Оп. Твій пістіжуть. Ага. П'ю-п'ю. Денисик. Ага. Так, що ти б'єшся? Тікай, я буду тебе доганяти. Дожди. Ой, лопас, квача. Давай буду квача. Давай. Все, ти квач. Я тікаю, ти доганяєш. Тепер я квач. Доганяю тебе. Дожди.
Давай. Доганяємо, доганяємо. Не вилазиш. Ти виліз, так не чесно. Ти любчик. Я здаваюсь. Все, ти ж втомився? Давай далі продовжувати. Все повезла. О, все, ми тут повезла. О, бігай. Ага. Тато, забери мене, каже Денис, кричав. Тато, забери мене. Це не камера, це тебе доганялка твоя. Вона тебе доганяє. Бух, ти що, Люся? Ого, ти що за вилазиш сам? Круто. Нагрівся? Денисик! Не дивиться на мене. Денис, де мама? Де мама?